16 пляжних будиночків для відпочинку зайнялися вночі в Одесі. Минулося без жертв. На морському узбережжі вигорівало 600 квадратних метрів площі. Вогнеборцям довелося працювати у складних умовах. Заважав сильний вітер, а також виникли складнощі з під'їздом до місця пожежі. За попередньою версією, будівлі спалахнули через необережне проводження з вогнем в одному з куренів.